Ну, знаю, розумію, що від цього фонтану дуже важко відірвати погляд. Я і ви, ми повернемося до Вінниці, а зараз запрошую вас до Європи, до Женеви, до Женевського фонтану і до ресторану Windows, улюбленого закладу Майкла Джексона. Полетіли! Інспекція в Женеві. За моєю спиною відомий Женевський фонтан. Тут дуже багато готелів, і Кемпінський, і Four Seasons. Але я вас заведу в готель Данглете. У цьому готелі є ресторан, улюблений ресторан Майкла Джексона. Називається Windows. Вікна. За французьким гідом, до Міньо він отримав 16 поінтів з 20. Це величезні досягнення. Пішли до інспекцію. Доброго вечора, сер. Доброго вечора, мадам. Мене звати Оля, я телеведуча з України, а це дуже почесна українська відзнака. Дозвольте, я зайду? Прошу. Доброго вечора. Оля, рада знайомству. Вітаю навзаєм. Нічого собі! Невже сам генеральний менеджер зустрічає гостей? Я можу присісти біля вікна? Звісно, прохід. Дуже дякую. Одразу дивимося на інтер'єр, скільки гарних живих квітів. Здається, у цьому закладі настільки звикли до камер, що на знімальну групу інспектора ніхто навіть не звертає уваги. Дозвольте представити вам Ліонеля, нашого метрдотеля. Дуже приємно познайомитись. Отже, у вас працюють у метрдотелі офіціанти? Ще помічники офіціантів. Нічого собі. У нас тільки 18 працівників, виключно для обслуговування гостей. Це дійсно вражає. Дуже вам дякую. Боже, такий хороший пан і ніби ведучий новин BBC. Тепер зрозуміло, чому наші камери його ані трохи не засмутили. Будь ласка, меню. Тут немає цін. Друзі, дивіться на це меню, тут немає цін. А знаєте чому? Тому що я не вику, я жіночка. Я не повинна знати, скільки коштує це м'ясо, чи риба, чи сир, чи паста. Тоді як в меню для чоловіків ціни вказано. Не знаю, скільки що коштує, буду замовляти, як на весілля. Роблю, як... Може, ви мені допоможете? Звісно. Це Тома, він допоможе визначитися з напоєм. Яке вино ви мені порекомендували? Бажаєте біле чи червоне? Біле, на ваш вибір. І не газованої води. Боже, вже третій до мене підійшов, а я ще нічого не замовила. Раджу почати зі спагетті примавею. Це мікс із спагетті, свіжих овочів і томатного соусу. Боже, як він гордо розкаже, аж пританцьовую. Для нього це справа честі принести мені макарони. А що ще ви порадите? Я не дуже люблю спагетті. Можу запропонувати вам тартар. Стеляти не було б чудово. На основну страву спробуйте дуже смачну рибу з місцевого озера. Цього озера? Через дорогу? Так, у нас є свій рибалка в місті, і кожного дня ми купуємо свіжу рибу. Отже, у вас немає замороженої риби? Ні. Це дуже добре. Це те, за що я борюся в Україні. І тепер, якщо ви не проти, я покажу меню українцям. Так, звісно. А можна мені ось ці ціни? Хочете побачити ціни? Так, я покажу їх чоловікам. Добре. Мені наливають вино, я можу подивитися на пляшку. Це піноблан. Смачне і приємно прохолодне. Дякую. Ціни. Ой. Назамовляла я цілу купу всього. Добре, що я жіночка при грошах. Все це вказано у франках. Франк, переважно, він еквівалент долару. Паста – 39 франків. Основні страви – вручну нарізаний тартар із телятини – 52 франки. Якщо ви любите рибку, то найдешевша варіація – душа голуба – коштує 42 франки, і 79 франків коштує грильована рибка на дві персони. Мені подобаються ці малюнки в стилі арт-деко. Ми бачимо світлини, моменти якогось дягілівського театру. Взагалі весь готель має образи стилю арт-деко. Про це свідчать такі прямі лінії, дуже багато скла, металу. Красиво, як в музеї. Зовнішність ресторану заворожує, але що за нею ховається? Просто зараз Оля спробує потрапити на кухню. Добро пожаловать. Повторіть, будь ласка, нам почулося? Добро пожаловать. Наша девушка славянська. Откуда? Конечно, мы в отеле. Я сама из Беларуси. Пречудово. Сподіваємось, ми один одного з легкістю зрозуміємо. Правила программы таковы, что я очень-очень хочу увидеть вашу кухню. Мы не против. Інспектор хвилюється. Чи не розчарує кухня, на якій готували страви самому Майклу Джексону? Доброго вечора.
А це наша команда. Метрдотель посміхається, втім пильнує кожен крок Фреймут. Дуже багато симпатичних чоловіків, які зараз не дуже раді, що ми прийшли, тому що в них дійсно зараз вечеря починається. Тут ми, дивіться, яка велика пічка. І ми з вами стоїмо над витяжкою. Це схоже на залізнодорожній вокзал. Я кажу, що це ніби залізничний вокзал. Дуже багато простору. Вона велика і вона просто краде від себе весь сморід і залишає свіжість. Тому в ресторані їжею не пахне. Подивіться, яке в нас розмаїття каструль. Наше стільки баняків, це як на Федорине гори. Їх тут стільки. Ось, наприклад, для приготування соусів на пару. А оця для смаження. Доки метрдотель розхвалює баняки, Оля прораховує, як дістатися холодильника. А покажіть, будь ласка, свіжу рибу, про яку ви розповідали. Це дуже цікаво. Покажи, будь ласка, рибу. Шукаємо рибу. Вибачте. А я за вам. Оп. Отже, тут у нас є рибка в холодильниках, є ті кіри, які вже зразу... Ой! Окей. Ось вона. Це ж моя риба. А можна я загляну у холодильник на одну хвилину, добре? Кухар розгублена, а Фреймут тим часом вже роздивляється холодильник. Ось вона вакуумована не просто день, а година. На рибі написано, скільки часу її поклали. Цікаво. Це наш шеф-кондитер. Мене звати Оля. Він готує дуже-дуже красиві фруктові тарілки. Ого, які різноманіття фруктів. Ніби в садочку святкують свято золотої осені і роблять такі конкурс композиції. А можна ще заглянути сюди? О, Боже мій. Скільки тут банячків, скільки тут брайтурок. Це настільки чисто, що куди не хустинку не проведи, то все просто блистить, аж скучно. Вибачте, що потурбувала. Можна вас дещо спитати. Зазвичай, коли я і команда відвідуємо якесь місто, чутки про наш приїзд розлітаються миттєво. Але ж ми примчались до вас одразу з аеропорту. Так. Можливо, вас хтось попередив про наш приїзд? Ні. Точно? Абсолютно. Дуже дякую за те, що все нам показали. І справді спонтанна ревізія. Просто люди ввічливі. Розумієте, коли є чим пишатися, то ти одразу навстіж відкриваєш двері для журналістів. Я дякую, що є такі місця, які не боронять і не тримають секрети, а діляться ним. Де я можу помити руки? Я проведу вас. В туалет треба спускатися, тут це можливість пройтися, показати своє красиве платтячко. Нікого немає, можемо зайти помити руки. Ось мило. Є рушнички одразу, вони не паперові, а білосніжні махрові рушники. Чисто, скрізь чисто. Всі картини, вони бездоганні чисті, нікого немає. Охайний туалет. Мили руки, підіймаємося. Напевно, нам вже принесли щось поїсти. Як тут стало красиво? Вже вечір вечоріє. Подивіться, вікно. Мені відсувають стіл і просувають назад. Дуже турботливо. Навіть занадто. Принесли, це я не замовляла. Це комплімент? Це комплімент? Так. Ще один персонаж у нас з'явився. Це вже четверта людина, яка підходить до мого столика. Ще не таке буде. Скільки там їх всього? У нас тільки 18 працівників, виключно для обслуговування гостей. А як вас звуть? Ітьян. Оце. А що це? Це трошки лемонграсу з телятиною. Дуже дякую. Я бачила кухню, буду їсти. Ну, піниться так, як якісний шампунь. Дуже цікавий смак. Ніби трошки жовток, ніби трохи молоко. Лемонграс ледь-ледь відчутно, десь там в довгій черзі стоїть від цих смаків. А що це за деревце? Це хрумкий пармезан з маслинами. Це пармезан? Боже, ні. Так. Пармезан на дієті, він так засмажився і всох. Смачно, бо я була дитиною, я би з радістю, що це з'їла. Хочу порадити вам вино з Південної Африки. До тартару. Тобто ви пропонуєте мені ще одне вино? Так. У нього не перевершений смак. Добре, я спробую. Мені зараз заберуть моє вино. Сказали, що його вже не гоже пити із наступної страви. Так от, хто не встиг, той вибачте. Подивіться, як цікаво. Тартар роблять просто перед гостем. Ви вмієте готувати? Це так мило? Так. Трошки кетчупу. Краплю коньяку. Можливо, якщо це за рецептом. Додаємо цибулю. І сире м'ясо. Сам того не підозрюючи, метрдотель розкриває фірмовий рецепт ресторану. Дівчатка, занотуйте.
швейцарський тартар з Женеви з ресторану Windows. Але так і сідве. Піду за стіл. Смачно. Ваш салат. Дуже дякую. Мікс салат. Дякую. Картопля фрі до тартару. Отже, я замовила тартар, а насправді у нього є компанія. Французькі фрайси, тости, салат. Що воно мені запропонували? Дуже смачне воно. Але зараз не про воно, а про тартар. Смачний тартар. Відчувається і петрушка, ненав'язливо. Чекай, зараз на наступну їжу. А ти знову підбирати якесь воно. Вони хочуть мені зараз третє воно вручити. Оля мала рацію. До того ж, хвилюючись перед завершенням інспекції, до Фреймут підсів генеральний менеджер. І не з порожніми руками. Але ж хіба підкупити інспектора? Вони мені розказали, чому носять червоні гвоздики. Так любив робити Оскар Уайлд, так робить і чоловік власниці ресторану Windows. До речі, це дуже по-французьки мати квіточку символом. Пам'ятаєте, у Шанель теж була улюблена квітка. Отже, ця риба. В ній немає кісток? Кістки настільки маленькі, що ви їх не відчуваєте. Яка вона смачна. Вона на маслі смажена. Дуже смачно. Мені здається, що навіть дитина зможе цю рибку з'їсти, тому що дуже яскрава подача. Можна мені рахунок? Thank you so much. Дуже вам дякую. Будь ласка. Мені принесли рахунок. Цікаво, чи порахували за вино, правда ж? Порахували тільки за одну скляночку вина. Решта вона йде в акомпанементі із стравами. Отже, мій рахунок 158 франків. Це майже 158 доларів. Дуже дякую. Дякую. Поговоримо. Відбулася інспекція в ресторані Windows в Женеві. Отже, атмосфера. Вам дуже пощастило, адже ресторан знаходиться на центральній вулиці міста. Мені сподобався інтер'єр закладу. Це арт-деко. Дуже багато скла, дзеркал і, звісно ж, ці вікна. Крізь них можна спостерігати за прекрасним фонтаном на озері. І це дійсно вражаюче. Обслуговування. Я самотня леді, яка прийшла повечеряти до ресторану. Але тут мене познайомили зі всіма вами. Я відчувала вашу увагу і турботу. Ціни. Це був дійсно новий досвід для українців. Побачити два меню в ресторані. Одне для жінок, інше для чоловіків. У меню для жінок немає цін. І коли пізніше я на них подивилася, то зрозуміла, що це не дешеве місце. Втім, нагадайте, будь ласка, скільки людей одночасно обслуговують гостей у залі? 18. Це неймовірно. Я розумію, чому у вас не може бути дешево. Мій рахунок склав 158 франків. І ця сума виправдана. Їжа. Взагалі-то я не люблю рибу. Але вона не пахла рибою, і до неї подали смачне пюре. Ще ви запропонували мені до кожної страви вино. Також мій тартар із телятини. Зазвичай мені не подобається спостерігати за приготуванням моєї страви, адже це забирає весь шарм. Втім, це було так цікаво. Я хотіла занотувати рецепт. Отже, їжа дуже смачна, приваблива на вигляд, і що найважливіше, вона місцева. І нарешті – чистота. Я подивилася усі поверхні, і вони чисті. На кухні витяжка. Вона така велика і чиста, що, звісно, забирає усі запахи. Ось чому ми не відчуваємо їх у ресторані. Я заглянула у холодильник. На стікерах ви вказуєте не лише дату, але й час, коли продукція туди потрапила. Ви працюєте надійно і чітко, як швейцарський годинник. І це дійсно чудовий приклад для інших ресторанів. Отже, від імені всіх українців я хочу вам подякувати. Звісно ж, я раджу ресторан «Вікна» у Женеві, Україні і всьому світу. Це вам. Вітаю. Дякуємо. Дуже вам дякую. І просто зараз. Як одна прикра помилка може перекреслити мрію? Мені дуже боляче дивитися ваші світлі очі. Не знаю, що це ваше життя. Небезпечні інспекції заради справедливості.